Співак, композитор, народний артист України, головний романтик української сцени, ваш улюбленець Павло Зібров сьогодні з сольним концертом «Найкращі пісні від Павла Зіброва» 19:30. Запрошуємо на прем'єру. Павло Зібров тут біля нас поруч, то бажаю отримати автограф, продажу є листівочки, компакт-диски. Відкрите попередня продаж квитків на 6 листопада у Палаці культури Шевченка, 75-й батальйон Наталя Каліон. Якщо купатись, то в щасті, а якщо тонуть, то в коханні.